Вчора та сьогодні було декілька дзвінків по поводу того, що військова частина 3041 виїхала зі Славутища. Деякі жителі Славутища стурбовані цією інформацією. Ми зустрілися з міським головою і ось таку відповідь ми отримали. Військова частина, те вона й військова, щоб отримати команду і да. Да, є бойове розпорядження, є відповідно на нього реакція. Ми не будемо в ефірі зараз казати, скільки, куди і що. Так, частина особового складу військової частини сьогодні не в Славутичі. Хоча це логічно, бо вони охороняють об'єкти Чорнобильської атомної електростанції. Сьогодні логістика. Сьогодні логістика абсолютно інша. Да, це треба розуміти і не треба з цього робити великої трагедії. Зрозуміло, що якщо ми кажемо про економіку і бюджет, то минулий 22-й рік – це суттєва сума, тому що там є бойові виплати, там є виплати за тих, хто в полоні. І військова частина в міському бюджеті Славутища відігравала свою важливу роль, і це боляче. І це боляче, з цим треба щось робити, треба шукати замінники цьому, компенсатори. Натомість ми маємо інші військові, які дислокуються в Славутищі, біля Славутища, і натомість вони будуть сплачувати ці податки. Я думаю, що ми економіку витримаємо в цьому році і принаймні на мінімальних якихось резервах протримаємось. Але далі економіка Славутища зміниться взагалі. Ну, це треба розуміти. Треба розуміти, що логістики нема, треба розуміти, що Чорнобильська історія для нас стала такою вахтовим методом, але нікуди від нас не поділася. І дуже спокійно ставитись до переїзду персоналу особового складу військової частини на іншу територію в цей період. Бо вони отримали таке розпорядження. Ну, деякі зв'язують це з тим, що, можливо, це обострення військових дій з сторони Білорусі, нас покинула військова частина. Як до цього відносимося? Ну, це треба дуже не вірити нашим Збройним силам, якщо думати так, що через загострення в Білорусі військові пішли звідси. Так, да. Ну, має бути навпаки. Якщо загострення, то ми насичуємо, да, присутність військових, кидаємо резерви і готуємось до оборони. Ну, насправді ми моніторимо історію з Білоруссю, вона залишається такою самою стабільно напруженою, але не загрозливою прямо в поточному періоді. Таких рухів, щоб вказували на те, що завтра, післязавтра буде вторгнення, наші військові сьогодні не бачать. Як зміниться ситуація завтра, післязавтра, ми не знаємо. Ми її моніторимо, відслідковуємо, обов'язково будемо інформувати населення. Це точно не пов'язано з подіями в Білорусі. Там відбувається навчання, як вони вказують, російських і білоруських військ спільне. Ми за цим слідкуємо і дивимося, як події будуть розвиватись далі. В будь-якому разі ми готові їх зустрічати тут, в Україні, прямо на кордоні. От не в Славутичі, не за Славутичем, а прямо на кордоні. Якщо в них буде така дурна думка, що треба вторгтись ще раз тим самим шляхом, на якому вони вже добряче отримали. Ну, про це кажуть, от як буде годовщина, то у Путіна мало що в голову прийде, і він захоче повторити, як вони кажуть. Це не спочатку, ще раз спочатку на Київ і опять через Чернігів і так далі. Ми ж знаємо, що дат було багато, там 15-16 листопада, потім грудень, тепер січень, а далі 24 лютого. Да, ці дати звучать в суспільстві постійно, тому що в цьому і суть війни. Максимальна дезінформація, максимальне розбалансування суспільства. Тому ще раз повторюю, ми моніторимо, ми контролюємо ситуацію, обов'язково будемо інформувати. Передислокація особового складу військової частини з цим не пов'язана. Мав зустріч з командиром, можу підтвердити це і нашим мешканцям, щоб вони не хвилювали, що є ця причина. Причина логістики перша і головна, тому що об'єкти знаходяться в Чорнобильській зоні, а Славутич сьогодні має дуже погану логістику з Чорнобилем. Ми її обов'язково відновимо після нашої перемоги, і вона буде набагато зручнішою. Тому Чорнобиль нікуди від нас не подінеться, а от військовій частині треба виконувати свої функції. Про економіку вже сказав, це боляче, але ми шукаємо компенсатори. Я не думаю, що сім'ї наших військовослужбовців військової частини 3041 так швидко візьмуть і виїдуть з міста, бо і ці розмови є, бо комфортність Славутища дуже цінується, коли ти потрапляєш в інші умови. Да, і ти розумієш, чи варто його міняти, чи ні. Тому треба заспокоїтись і спокійно в військовий час до таких речей відноситись.